фактично Кабінет міністрів признав, що цього року будуть випускатися застарілі зразки озброєння і техніки, тому що на нове коштів немає. І 500 мільйонів гривень, які були мали направити на новації, на розробки нові, а на жаль, ці кошти десь будуть зібрані в іншому місці. Хорошої техніки не буде. Буде тільки те, що дуже дешеве, і те, що вчора, позавчора, 20 років і 40 назад, років назад було придумано. Колись було придумано і тепер буде реалізовуватися. Я не маю сьогодні, напевно, права узагальнювати це, тому що я не мав можливості проаналізувати ціноутворення на там, різні одиниці військової продукції в приватному секторі. Але мав можливість це зробити на кількох підприємствах «Укроборонпрому». І, на жаль, я розумію, що сьогодні ці підприємства, принаймні з того, що я побачив, вони перетворилися на підприємство крупновузлової зборки, де фактично закупляється 80-90% і там умови прикручуються колеса, випускається техніка. І от питання в тому, що коли ми проводили аналіз, то підприємства закупляли обладнання в навіть не фірм, навіть не підприємств, а в приватних підприємців, які зареєстровані в продуктових магазинах. І зрозуміло, що готовились матеріали, вони десь направлялися, але і на сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що оборонний напрямок він сьогодні стоїть під сильними плечима, покровителі яких сьогодні виходять на вершину нашої держави. Рентабельність продукції на внутрішньому ринку составляє сьогодні, як правильно сказав Олег Николаевич, при 1% на покупних нормативі, заложеному Міністерством оборони, і 20% на собственних роботах на круг, на изделие составляє не більше 8%. Нам говорять, що ви бізнес. Это ваши предприятия имеют заинтересованность в разработке новых стандартов, поэтому организовывайте эту работу. А как ее организовывать, если нет это средств у предприятия, вот те деньги, которые достаются от того низкого уровня рентабельности, их не хватает на элементарные вещи, не говоря уже о переиздании новых стандартов. У вас новий бізнес? Невідомий на ринку продукт? Перший діловий телеканал сприяє розвитку бізнесу. 207-44-85. В Україні чути думки про те, що існує ризик відкату реформ. Та ми повинні не дозволити цьому статися. В останній рік перед виборами український уряд має виявити неабияку рішучість та досягти результатів навіть щодо болісних реформ. Це необхідно, щоб запобігти втомі від реформ та розчаруванню серед українців. Створення незалежного антикорупційного суду є необхідною умовою для подальшого прогресу. Корупція шкодить бізнес-клімату та інвестиціям. Тож важливо поліпшити роботу державного сектора, провести приватизацію, поліпшити управління держкомпаній. Також важливий етап створення антикорупційного суду в Україні. Необхідно якнайшвидше вирішити це питання. Ми там досягли дуже серйозного прогресу по відкритих питаннях. І зараз робота триває. Ще треба допрацювати в принципі, по двом ключовим питанням щодо енергетичної реформи, а також щодо антикорупційного суду. Тобто робота там триває. Говорячи про наші найближчі завдання, завдання на цю весну, окрім закону про національну безпеку, масштабного закону, про який я вже згадував, я вважаю, перед нами буде дуже важливе і амбіційне завдання в найкоротші терміни пройти розгляд закону про антикорупційний суд. Він є внесений, він є в залі Верховної Ради України. Першим ж питанням, яке буде наступного пленарного тижня, це буде пропозиція включити його в порядок денної сесії, потім розгляд на комітеті.
Ми поки що не змогли реалізувати той амбітний план, який би дав можливість сьогодні забезпечити стійке, швидке економічне зростання, яке відповідає інтересам і можливостям України, і конвертувати все це в якість життя українців. Ми не просто сьогодні проводимо секторальні реформи, і це є очевидний факт. Якщо ми подивимось про ті завдання, які стали перед нами в 2014 році, ми зрозуміємо, ми будуємо нову Україну. Ціни ростуть, товари дорожчають, і ви вже не впевнені у можливості розвивати бізнес? Як утриматися на плаву в умовах кризи? Як заробити на власній справі в умовах інфляції? Де зекономити? Вам більше не потрібно перемикати канали, аби отримати усю необхідну інформацію. Вмикайте «Перший діловий телеканал». «Перший діловий» – надійний помічник у світі бізнесу. Вимагайте у свого кабельного оператора та шукайте нас на супутнику «Амос-3». Ці кошти підуть на радіообладнання для Міністерства внутрішніх справ, відновлення житла, навчання переміщених осіб, закупівлю медичного обладнання та проведення тренінгів для тих, хто повертається зі сходу країни. Кошти будуть спрямовані на східні регіони України і розподілені за такими напрямками – зайнятість, захист навколишнього середовища, розвиток потенціалу та забезпечення безпеки громадян. Для нас дуже важливо, що уряд Японії є стабільним, надійним партнером України, який не тільки підтримує цілісність України, не тільки допомагає економічно, а ще й допомагає в напрямку гуманітарної допомоги. Це саме ті проекти, які допомагають працювати практично по сходу України в різних напрямках і допомагаючи великій кількості людей. У вашої компанії низькі продажі, реклама не діє. Перший діловий телеканал вирішує проблеми бізнесу. 207-44-85. Мільйони гривень опинилися у чиїхось кишенях замість будівництва доріг. Хто заробляє, порушуючи закон? Змови на ринку, що призводять до підвищення цін, гучні призначення та відставки у транспортній галузі. Відповіді на запитання, про які раніше не говорили вголос. Відтепер ви знатимете усю правду. Із перших вуст. В ексклюзивному аналітичному проєкті «Транспорт» щочетверга на Першому діловому. Вже в найближчі там 4-5 років ми очікуємо такий дуже серйозний ривок в цьому напрямі і здешевлення собівартості акумуляції енергії, що призведе до того, що фактично будуть зняті перешкоди для розвитку відновлювальних джерел енергії. Очікується перехід до масового виробництва електромобілів. Якщо на сьогодні всього в світі на дорогах знаходиться близько 2 мільйонів електромобілів, то в 2035 році очікується, що ця кількість зросте в понад 70 разів. Україна в цілому рухається в правильному напрямку, куди рухається і світова енергетика. В енергетичній стратегії ми хотіли задати стимул розвитку відновлюваних джерел енергії. Прогнозуючи розвиток цих джерел енергії, ми значною мірою опиралися на світовий досвід і, в принципі, спрогнозували, що такі досягнення 25% від у структурі загального первинного споживання енергії – це повні досяжна ціль. Хід на більш гарну структуру, яка очікується упродовж на найближчих 10-2, це важливий шлях
саме з точки зору макроекономічної стабільності. На сьогодні три перші джерела, вони, на них припадає приблизно 2/3 всього споживання. Очікується, що це зменшиться до половини. Важливим є, знову ж таки, інвестиції і формування того, щоб нарешті Україна починала не наздоганяти провідних виробників, в тому числі електромобілів чи ще щось, а якимось чином могла запропонувати світовим ринкам щось вагоме. Добре утро! Доброго ранку! Важливо починати день в правильному ритмі. Ми раді рухатися з вами в одному ритмі. Ми з вами в одному ритмі. Акції компанії зростають. Це рекордна зділка на ринку M&A. Стабілізація сегменту перевезень. Українські стартапи підкорюють світ. Пріоритетність аграрної галузі. Свіжий випуск новин підготувала команда першого ділового. Оперативна інформація з усього світу. Сухі факти і глибока аналітика. Останні котирування та актуальні коментарі. Вже за мить. В нашій студії найвпливовіші експерти, гучні заяви, ексклюзивна інформація. Компетентно про головне. Перший діловий в ритмі вашого бізнесу. Сектору, коли на те, щоб відвантажити на експорт одну дільницю своєї продукції, вони витрачають 1,5-2 рази більше, як мінімум, чи їх конкуренти на світових європейських ринках. Порти беруть за високу ставку, і ці надлишкові прибутки просто йдуть у бюджет. Але в економічних інтересах України було б мати вищі доходи для експортерів і нижчі ціни на імпорт для споживачів імпорту. Економічні інтереси держави повинні переважати над інтересами прибутку самих портів.